Україна виходитиме із карантину у 5 етапів. Луцьк придбає нові тролейбуси. Шоумен із Луцька присвятив пісню і канал. У прямому ефірі телеканалу «Аверс» підсумковий випуск новин на часі. У студії працює Вікторія Олещенко. Мої вітання. Погоріла на хабарі. Заступницю начальника відділу Головного управління Національної поліції у Волинській області зловили на гарячому, а саме тоді, коли посадовиця отримала чергову частину хабаря у розмірі $700. До слова, перша частина становила $500. Загалом жінка вимагала $1500 за те, щоб повернути власнику автомобіль, який вилучили у ході кримінального провадження. За версією досудового розслідування, керівниця за грошову винагороду обіцяла зацікавленим особам вирішити питання щодо закриття кримінального провадження, його перекваліфікації, повернення вилученого або арештованого майна. Нині тривають невідкладні слідчі дії, зокрема, вирішується питання про повідомлення затриманій про підозру та обрання їй запобіжного заходу. Автоаварія у Луцьку. Дорожньо-транспортна пригода трапилася по обіді на вулиці Клима Савура. Зіткнулися три автівки – елітний позашляховик Audi, Volkswagen Passat та Cherry. На щастя, ніхто не постраждав. Однак між учасниками аварії виник конфлікт. Подробиці у матеріалі Анни Романчук. Наша знімальна група одразу прибула на місце аварії. Проте у всіх учасників ДТП різні версії. Чому вона трапилась? Згодом приїхала поліція. Кермувальник автомобіля Volkswagen Passat, який зазнав найбільших механічних пошкоджень, шокований. Та додає, щасливий, що на зустрічній смузі в той момент не було людей. Адже тоді жертв навряд чи вдалося б уникнути. Ранок почався не з кави. Сталася в мене аварія. Мене на вулиці Клима Савура. Машина марки Audi Q7. Вдарила, як можна побачити, в праве заднє крило, що спричинило тому, що я виїхав на зустрічну смугу. Це повезло тому, що не було, не їхали машини. І якось так. В машині в мене сидів мій друг, товариш, дівчина моя, я і собака. Всіх шок, тому що ніхто такого не очікував. Одна з учасників аварії Вікторія розповіла, що сиділа в салоні легковика марки «Черрі» поруч з водієм. Каже, він включив поворот та пропускав автомобілі, що рухалися по головній дорозі, аби повернути ліворуч. Однак за декілька хвилин почула удар та дуже злякалась. Каже водій Audi, що ви різко повернули. Ні, затормозили, почекали. Потім, ну, це настільки швидко все сталося, і за того, що вилітало, і то, якби ми трохи не вивернули, бо ми вже почали повертати в поворот, і машин не було. Звідки він летів, куди він так спішив, непонятно. І тут різкий хлопок, ми дивимося, все случилось. Взагалі, водій Audi підійшов, зразу почав затирати цю царапину, що пройшлася машина, почав зразу різко затирати, плювати, затирати і казати, взагалі, роз'їжджайтеся, ви навіть тут нічого вас не зачепило. Водій позашляховика Audi повідомив правоохоронцям, що відеореєстратора в його машині немає. Я вже тут люди стоять, чи що я не мав змогу вже летіти на вступ? Немає реєстратора, добре. Давайте наразі ваші документи, посвідчення водія, реєстраційний. Шановний водій, у вас є відеореєстратор? Давайте ви не будете вступати в конфлікти, зійдете з проїзної частини. На рахунок різко повернули. Ми з'ясуємо обставини, далі будемо розбирати, добре? Натомість жінка, яка сиділа поруч з водієм автомобіля марки «Черрі», каже, водій Audi зняв відеореєстратор самотужки, адже на момент ДТП пристрій знаходився у машині. Коли сталося ДТП, підходила, фотографувала все, фото в мене є. Відеореєстратор був на стіклі. Зараз, на даний момент, відеореєстратора в Audi немає. Тож, хто винен у дорожньо-транспортній пригоді, мають з'ясувати правоохоронці. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі. В Україні кожен п'ятий хворий на коронавірус – медик. І Волинь у цій статистиці, на жаль, не пасе задніх. Через поширення COVID-19 в одному із відділень обласної лікарні 24 працівники підхопили цей вірус. Спалах коронавірусної інфекції нещодавно зафіксували у Волинській обласній клінічній лікарні, а саме у відділенні гематології. Нагадаємо, у пацієнтки, яка у цьому відділенні лікувалась від гострого лейкозу, лабораторно підтвердили коронавірус, а згодом жінка від недуги померла. Втім, очевидно, через те, що підозру на COVID-19 у жінки помітили пізно, десятки лікарів та інших пацієнтів відділення підхопили вірус.
Серед захворівших є лікарі, 10 медсестер, 12 санітарок та 2 лікаря. Але всі знаходяться на самоізоляції, стан задовільний, ми не маємо критичного стану, і вони фактично безсимптомні, але все одно вони є носіями і вони знаходяться на самоізоляції. Тож, аби уникнути поширення інфекції серед інших працівників та пацієнтів лікарні, усе відділення гематології перевели у лікарню в село Боголюби. На вчора ситуація, що склалася, була вкрай критичною, але ми з нею справилися. 35 хворих були переведені до Боголюбів. 3 з них знаходяться в реанімації, 2 на апараті ШВЛ. Офіційно підтверджених у нас зараз 15 випадків серед тих хворих. Всі решта – це є ті, що на самоізоляції та були можливими контактними. Зокрема, серед усіх інфікованих на Волині госпіталізовано 50 людей. Серед них 2 дитини та 2 медики. Нині у інфекційному відділенні лікарні у Нововолинську перебуває 10 хворих. Серед них 3 у реанімації і 1 пацієнт підключений до апарату штучної вентиляції легень. В Ковалі ж госпіталізації потребували 7 хворих, а у Любомлі – 1. Інші волиняни із підтвердженим COVID-19 або вже одужали, або перебувають на самоізоляції у задовільному стані. Загалом нині хворих на коронавірус волинян 40 осіб старше 65 років, тобто лише 16%. 76 осіб віком старше 50 та найменша кількість серед дітей – 25 по всій області. Відтак, дивлячись на таку статистику, у Волинській ОДА прогнозують, пандемію на Волині подолають вже за 2-3 тижні. Катерина Возняк для новин «На часі». За минулі вихідні у Луцьку додалося хворих на коронавірус. Також карантин потягнув за собою іншу проблему – економічну. Чимало підприємців просять дати їм працювати. Як і чим іще жило місто сьогодні, нам розповів радник Луцького міського голови Ігор Поліщук. За вихідні, на жаль, у нас в Луцьку додалося 16 хворих на коронавірус. Всі ці випадки, я переконаний, що більшість лучан вже знає, вони з гематологічного відділення Волинської обласної клінічної лікарні. І цей випадок показує нам, що ця хвороба вона може очікувати в будь-яких місцях, ніхто не застрахований, тому потрібно бути обережним і потрібно зважати на ту небезпеку, яка на сьогодні є. Це перше. Сьогодні ми бачимо, що наприкінці минулого тижня, сьогодні посилився, скажімо, такі напруга посилилася в економічному блоці нашої країни. Дуже багато підприємців просять, щоб дали можливість працювати, навіть десь мітингують, десь перекривають дорогу. І хочу сказати, що ми про це говорили минулого тижня. Я був щиро переконаний, що на позачерговому засіданні минулого тижня Кабмін прийме якісь рішення, які дозволять зняти обмеження з тих видів ведення бізнесу, з тих підприємців, які займаються діяльністю, торгівлею або наданням послуг, або виконанням робіт, які не є потенційно небезпечними щодо розповсюдження коронавірусу. Однак такі зміни не були прийняті. Ми бачимо, що буде позачергове засідання Кабміну в цю середу. Я вважаю, що Кабміну не потрібно чекати до 11 числа, поки повністю зніметься карантин, а можливо він ще раз продовжиться. І необхідно послабити обмеження і заборони щодо бізнесу вже сьогодні. Тому що ми повинні розуміти, що окрім того, що сьогодні підприємцям дуже важко, багатьом з них потрібно платити оренду, багатьом з них треба платити податки, тому що держава не звільнила від абсолютної більшості податків, які в нас є. Треба розуміти наступні речі. Чим довше будуть підприємці підприємства на карантині, тим більше з них після завершення карантину вже не вийде до роботи. І чим більше підприємства і підприємці будуть на карантині, тим довше бізнес буде відновлюватися і повертатися до того рівня активності, до того рівня ведення бізнесу, який був до цього. А це, безумовно, що наші податки. На жаль, сьогодні ми щодня контролюємо виконання бюджету. Станом на сьогодні недовиконання бюджету по квітню сягає 73 мільйони. Це дуже велика цифра для нашого міста. І, на жаль, така ж критична ситуація в усіх містах. Тому, на мою думку, необхідно уряду використати завтрашній день для того, щоб подумати, які види діяльності можна послабити, які види діяльності можна дозволити для того, щоб підприємці змогли вижити, для того, щоб вони могли сплачувати податки, наповнювати місцевий бюджет. Ось така ситуація. Щодо ситуації в місті, я сьогодні опублікував себе на Фейсбук,
Ми продовжуємо капітальні ремонти фасадів наших навчальних закладів. Станом на сьогодні у нас відбувається капітальний ремонт навчально-реабілітаційного центру першої музичної школи, ліцею номер 28 на вулиці Дубнівській, 25-ї школи. Готується до фарбування фасаду вже 11-та школа. Такий, напевно, найбільш масштабний проєкт за всю історію життя цих шкіл по їх оновленню, по капітальному ремонту дахів, фасадів, по встановленню індивідуальних теплових пунктів, заміни вікон та дверей на енергоощадні, ряду інших заходів. Хочу сказати, що ці заходи ми будемо детально розвідлювати зміни в кожному із навчальних закладів, в кожній школі, в кожному садочку. Окрім того, що вони додають естетичного вигляду, вони ще є енергоощадними, що сьогодні як ніколи актуально, тому що після впровадження таких заходів економія на енергоносіях становить орієнтовно 30%. На Волині жінка звернулася до районної лікарні, аби їй надали допомогу. Її обстежили і виявили у неї бронхіт. Але от наступного дня усе селище перешіптувалося, що у неї коронавірус. Жінку такі чутки неабияк обурили, а ще більше розчарувала халатність сімейного лікаря. Яка вона? Медреформа у реальності. Далі у сюжеті. Мешканка Турійська Світлана Кугіль почувалась зле, тож звернулася за допомогою, як той годиться, до свого сімейного лікаря. Втім, похід до лікарні обернувся для пані Світлани зовсім не так, як вона того очікувала. Адже замість того, щоб отримати медичну допомогу, жінка зіштовхнулася із халатністю і навіть наклепом. Я, дай Бог, лікарня звернулася з бронхами в суботу ввечері перед Паскою, а на другий день в неділю вже почали казати, що в мене, значить, COVID-19. Мене це обурило. Я на такій роботі роблю, мене куча клієнтів, Турійський район. Про наболіле жінка розповіла у соцмережах, де детально описала усю ситуацію. У лікарні їй зробили експрес-тест, рентген, а згодом і тест ПЛР, аби перевірити її на наявність вірусу COVID-19. Результати обстежень показали негативний результат, тож жінку відправили додому з діагнозом бронхіт. Але, незважаючи на це, за словами пані Світлани, наступного дня ледь не весь Турійськ говорив, що у неї коронавірус. Це з лікарні вийшло однозначно, тому що я була в сім ввечері я звернулася в суботу, я була там до 10:30, а в неділю 9:30 ранку вже мені дзвонять з лікарні і говорять по лікарні, що це COVID-19. Чи це правда, кажу, ні. У лікарні ж пояснили свою версію цих подій і те, звідки могли піти чутки. Ну, раз ми беремо на ПЛР, ми пишемо підозра під знаком питання. Любий, хто не посилає на ПЛР, вони пишуть підозра на коронавірус під знаком питання. І направляється те, хтось може побачити, хтось почув. Ну, у нас є нюанси, люди, може, не розуміють то. І видно від того, що знаєте, яка ситуація в країні. Окрім цього, жінка ще й обурена халатністю та непрофесійністю свого сімейного лікаря. Адже, за її словами, опісля цього випадку він жодного разу не поцікавився станом її здоров'я. Позвонила до сімейного лікаря, і він сказав, я не приїду, бо я там десь там зайнятий, десь там на похорон. Я кажу, так як я маю колотися вдома, як я маю, от, якщо мені сказали, що я на ізоляції, хто мене має колоти, хто за мною має дивитися. А він, ну давай почекай, поколися вдома 5 днів сама, а там приїдеш після 5 днів і послухай. Мало того, як я звернулася в четвер в лікарню, вже так якби поїхати повторно, здати кров, то він крику наробив, що ти такого шуму наробила туди-сюди, і він мене так якби до кінця не обстежив навіть. Пані Світлана вже вирішила, після цього інциденту свого сімейного лікаря буде однозначно змінювати. Каже, відтепер для неї медична реформа постала у іншому світлі. Зовсім не такою, якою її підносять високі чини у міністерствах. Катерина Возняк для новин на часі. Кабінет міністрів підготував поетапний план зняття карантинних обмежень, які планується впроваджувати після 11 травня. Він містить 5 етапів виходу країни із карантину. Усі заходи будуть реалізовувати поступово після стабілізації епідеміологічної ситуації. Що стане доступним українцям у першу чергу, а на що доведеться зачекати, з'ясовувала Ольга Яцюк.
24 квітня прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив про план виходу України з карантину. Він складається з 5 етапів та визначає умови, за яких будуть зняті обмеження. Основні чинники, від яких будуть відштовхуватись, це зниження динаміки захворювання на коронавірусну інфекцію, зменшення випадків зараження та повний контроль над інфікованими осередками. Аналіз ситуації впродовж кожних 10 днів буде визначати готовність до переходу на наступний етап. Обмеження, які знімуть під час першого етапу, стосуватимуться доступу відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім дитячих майданчиків. Відновлять роботу об'єкти торгівлі непродовольчими товарами, салони краси, веломагазини. Зможуть тренуватись спортсмени у командних видах спорту, а також надаватимуть послуги нотаріальні контори. На другому етапі передбачається відновлення навчання випускних класів у школах та підготовка до проведення зовнішнього незалежного оцінювання, надання послуг з побутового обслуговування. У закладах громадського харчування можна буде замовляти їжу з собою. Відновлять роботу готелі, спортивні зали та фітнес-центри. А також можна буде проводити невеликі спортивні змагання до 50 чоловік, але без глядачів. Скасування більшості обмежень припадатиме на третій та четвертий етапи. Тоді стануть доступними для населення заклади громадського харчування, спортивні і дитячі майданчики, театри і кінотеатри, торгові та розважальні центри, заклади освіти та культури. Відновиться робота метрополітену, громадського транспорту та міжміське транспортне сполучення в межах області. А також зможуть приймати людей на відпочинок та оздоровлення санаторії і бази відпочинку, надавати планову медичну та стоматологічну допомогу. На завершальному п'ятому етапі будуть скасовані всі інші обмеження, встановлені в країні на період карантину. Виключення можуть бути окремі запроваджені місцевою владою у певних територіях. Аналізуючи план, виникає багато запитань щодо запропонованої послідовності. Перш за все, відновлюючи роботу тих чи інших установ у перших етапах, роботу громадського транспорту запланували в останній. То як люди будуть добиратись? Те саме стосується і надання медичних та стоматологічних послуг, які вкрай важливі. Можливо, життя ще внесе корективи у цей план. Коли ж остаточно зможемо повернутися до нормального вільного життя, залежить від епідеміологічної ситуації в країні. Ольга Яцюк для новин на часі. Луцьк матиме новий електротранспорт. На території заводу «Богдан» представники місцевої влади та керівництво автозаводу підписали контракт на постачання нових тролейбусів для міста Луцька. Владці сподіваються, що уже восени лучани матимуть змогу протестувати новий транспорт. Більше інформації у матеріалі Анни Романчук. Неймовірно складний для нашої країни період, коли і для всього світу це замовлення – ця угода, вона дуже потрібна для заводу, вона дуже потрібна для міста. І ще і тому, що підприємство буде працювати. І ще й тому, що підприємство буде мати замовлення. І ще й тому, що працюючі підприємства будуть сплачувати податки, зокрема ПДФО, які будуть наповнювати наш бюджет. Луцька міська рада спільно з Європейським інвестиційним банком та Міністерством інфраструктури України працює над впровадженням субпроекту «Оновлення інфраструктури електротранспорту міста Луцька та області». Нині його активно впроваджують на теренах Волині. Зокрема, нещодавно провели тендер серед виробників на постачання тролейбусів. Переможцем визначили автозавод «Богдан». Тож представники міської влади разом з дирекцією підписали контракт на придбання 29 нових низькопідлогових тролейбусів. Директор заводу «Богдан» Дмитро Писаний каже, щойно отримають передоплату за нові тролейбуси, одразу розпочнуть роботу. Коли ми тестуємо перед відправкою тролейбусів до замовника, лучани якраз дивляться, як вони курсують вулицями міста. І дуже-дуже приємні такі відгуки. І лучани давно чекали, щоб продукція «Богдан» була в городі. І я так вважаю, що цей момент настає. Тролейбуси оборудовані і для людей з обмеженими здібностями, і вони облаштовані кондиціонерами в спеку, в літку. Це буде дуже приємна подорож на цих тролейбусах. Тому я вважаю, що лучани будуть задоволені. Комплектація нових тролейбусів чітко прописана у договорі. Вони комфортні і зі всіма необхідними для пасажирів сучасними зручностями. Наприклад, такими як Wi-Fi, USB-вихід, аби зарядити телефон або ж приєднати комп'ютер. Також в салоні розміщені зручні поручні для того, щоб було комфортно не лише сидіти, а й стояти. А для людей з інвалідністю чи матусь з дитячими візочками є спеціальний пандус, який дуже легко опускається. У нових тролейбусах навіть розмістять камери відеонагляду, тож поїздка для пасажирів буде комфортною та безпечною.
Взагалом більшість комплектацій на наших тролейбусах – це є українські виробники. Тобто кузов ми виготовляємо тут в себе своїми силами, фарбуємо, повністю обробляємо його. Але все ж таки ж за основними елементами ми звертаємося до світових виробників. Тут на наших тролейбусах зараз використовуються німецькі осі, німецькі гідростанції, італійська пневматика, німецькі системи керування і пневматичні системи управління. По максимуму, звичайно, намагаємося підтримувати вітчизняного виробника і використовувати нашу комплектацію. Хоча не завжди рівень якості нашої комплектації є відповідний, можна її застосовувати для нашого транспорту. Зараз це сучасний європейський транспорт з низькою підлогою, який зручний в експлуатації, відповідає усім європейським вимогам, всім настановам і директивам європейським для того, щоб можна було б безпечно експлуатувати ці тролейбуси. До карантину вулицями міста курсувало 42 тролейбуси, вік більшість з яких понад 25 років. Хоча всі вони у хорошому стані. Однак цієї кількості недостатньо, адже місто Луцьк потребує мінімум 100 одиниць транспорту, аби забезпечити потреби у своєчасному перевезенні усіх пасажирів. Тож 29 нових тролейбусів суттєво покращать ситуацію з громадським транспортом на дорогах Волині, зазначив керівник луцького підприємства електротранспорту Володимир Пуц. Саме головне – збільшити парк. Значить, транспорту, комфортного транспорту для того, щоб наш пасажир накінець-то діждався вже комфортних умов перевезення. Ми за тим заскучили, я думаю, що це відбудеться доволі швидко. От в вересні місяці планується перші 6 тролейбусів поставити місто, я думаю, що завод не підведе. Рік-два спочатку ці тролейбуси будуть на гарантійному обслуговуванні. Гарантійне обслуговування – це забезпечення відповідними запасними частинами, вчасне забезпечення спеціалістами. Ну, на Богдані воно це організовано, я рахую, нормально. Тому і ціна, звичайно, вплинула. Тому і тендерний комітет прийняв рішення віддати перевагу нашому заводу. Та і ми ж всі говоримо. Нашому товаровиробнику, платнику податків в місті Луцька. Головною перевагою переможця тендеру на постачання нових тролейбусів для міста Луцька є його місце розташування, а також ціна та, звичайно, якість. Ми сподіваємося, що все-таки ми будемо йти далі, в ногу з часом, і фактично, якщо вдасться, замінимо тоді всі повністю тролейбуси. Ну, але на даному етапі, звичайно, нам хочеться, щоб по максимуму було тролейбусів на вулицях міста. Це екологічний від транспорту, це є транспорт, який комунальний, ну і зрештою він знімає навантаження як із дорожнього полотна, і зменшує аварійність на самих вулицях. Тож після обговорення усіх умов договору на поставку тролейбусів представники місцевої влади та дирекції автозаводу скріпили свої домовленості підписами та печаткою на папері. І вже в вересні, сподіваються, перших 6 тролейбусів курсуватимуть дорогами міста Луцька. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Медики – перші, хто стоїть на передовій боротьби зі світовою пандемією. Люди згуртувалися, щоб допомагати у цій нелегкій справі нашим лікарям, хто чим може. Бізнесмени купують і передають засоби захисту, перевізники довозять їх безплатно до лікарень, ну а творчі люди підтримують мистецтвом. Присвятити пісню янголам у білих халатах вирішив і луцький шоумен Сергій Скуленець. Сергій Скуленець розповідає, слова до пісні написала Міла Кирилюк. Саме з нею шоумен співпрацює вже протягом багатьох років. Однак цього разу все вийшло набагато швидше. Текст вона прислала вже за декілька годин після їхньої розмови. А далі мистецький задум Сергій втілив у життя. Пізніше виникла потреба зробити студійний запис. Тож пісня «Янголом у білих халатах» стала симбіозом співпраці багатьох творчих особистостей. Я звертаюся до свого аранжувальника Олександра Кузьмича. Кажу, Саш, треба зробити добру справу, звісно, благодійну. Грошей зараз ніхто нам це не дасть. Ось, і, ну, я її не буду, в принципі, просити. Кажу, ти можеш благодійно зробити аранжування. Ось. Саша відгукнувся позитивно. Ось, ми зробили запис MP3. Ось, також я в себе записав вокал, йому переслав. Він вже там це все змонтував, так можна сказати, звів. Ось, і
далі народжується ідея, треба ж якесь відео, напевно, зробити. Ось, я вже далі звертаюся, то я так по крокам розказую, до Назара Дубини, з яким я теж співпрацюю, прекрасний відеограф, молодий, креативний. Кажу, Назар, є ось така пропозиція, є вже MP3 файл, потрібно зробити гарне відео. Можливо, щось з України, можливо, щось з світу взяти, поєднати, як лікарі борються з цією епідемією. Після того, як запис пісні «Янголом у білих халатах» потрапив в мережу інтернет, то одразу розлетівся з шаленою швидкістю. У період карантину та в час боротьби з пандемією коронавірусної інфекції у світі творчим людям складно. Однак родина Скулинців не здається, ба більше облаштували своє помешкання апаратурою та музичними інструментами. Відтак всі разом створюють нові музичні композиції і навіть дають концерти онлайн. Треба пережити, ось так треба якось пережити, отак як всі переживають. Залишатися вдома однозначно, так як ми робимо з сім'єю. Ми виходимо годинку буквально, ходимо по місту, тут поруч біля будинку. Ось, так як кажуть, по двоє і все. Ось з дружиною. Ну, треба дихати, треба, щоб, як кажуть, як знову ж казав лікар Валіхновський, годину треба ходити однозначно, щоб серце могло працювати. Після карантину я хотів би зробити великий такий масштабний концерт в центрі міста, можливо, за допомогою нашої міської ради, щоб подякувати саме так, зібрати митців ось нашого міста і подякувати нашим лікарям. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Таким побачила день, що минає, служба новин нашого телеканалу. Журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями Луцька і Волині, аби ви знали більше. До співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції 050 378 7206. У студії працювала Вікторія Олещенко. Дотримуйтеся правил карантину, будьте здорові і до зустрічі в ефірі.